Дії влади Російської Федерації з переслідування наших громадян та ув'язнення Рустема Еміросіїнова, Арсена Абхаїрова та Ескендера Абдулганієва є воєнним злочином, та кожен представник російської влади та окупаційної адміністрації рано чи пізно понесе персональну кримінальну відповідальність за цей злочин. Сегодня под зданием офиса президента Украины в Киеве прошла акция в поддержку крымских татар, фигурантов красногвардейского так называемого дела о терроризме, которым сегодня суд в России вынес обвинительный приговор. Крымчанам дали 42 года на троих. Этот незаконный приговор уже прокомментировала уполномоченный Верховной Рады Украины по правам человека Людмила Денисова. Я засуджую неправомірне рішення російського військового суду, адже наших співгромадян звинуватили у злочині, якого вони не скоювали. Хочу підкреслити, що права і свободи кримських татар грубо порушувалися з моменту незаконних обшуків у їхніх будинках і затримань. Так, порушено право на об'єктивне розслідування, на ефективний засіб правового захисту, справедливий суд і принцип презумпції невинуватості. Политический обозреватель Тарас Черновол подключается к нашему эфиру. Пане Тарасе, витаю вас. Салейкум алейкум. Очередные ужасные сроки крымским татарам. Как вам, что скажете? Тут не можна нічого нового сказати, окрім того, що ми не один раз вже говорили, що це те, що називається державний тероризм. Цих людей звинувачують в тероризмі на абсолютно надуманих підставах за їхні релігійні погляди, які практично ніде в світі не визнаються навіть за екстремістські. Тому ще раз кажу, це є одне з віровчень ісламу, яке нічого екстремістського не несе. Але їм пришивають уже навіть не екстремізм, як на самих початках робили, а тероризм. І сують воєнним судом. Знаєте, тероризм з одного боку вигаданий, фальшивий, надуманий, а з другого боку найстрашніший. Тому що коли терористом стає держава, яка знищує, тому що це фактично, якщо не вдасться світовим співтовариством, якщо не вдасться через повернення Криму колись до складу України, через інші речі вирвати цих людей, то ми розуміємо, що навіть попри те, що вони там ще не є людьми похилого віку, шансів повернутися з тих ув'язнень, в них не так вже й багато. Держава Росія є державою-терористом. Це ми мусимо зрозуміти. І кожен раз, коли в кого-небудь появляється бажання з Росією розмовляти як з нормальною цивілізованою країною, мусять згадувати і ті суди. Це є країна, в якій немає нормального права, в якій немає нормального гуманізму. Це є країна, в якій навіть такі традиції не розглядаються як щось адекватне. Тобто, насправді, треба підходити до того, що ми, ведучи переговори з Росією, маємо приблизно себе поводити так, як тоді, коли ведете переговори з терористом. У даному випадку по цих всіх судах, а їх все більше і більше, вони ж продовжуються. Кожен раз ми чуємо мало не щотижня про такі страшні вироки, про ті засудження. Ну, мені здається, що це єдине, треба шукати кілька механізмів на реагування на них. Один з них – це є міжнародний. Дуже шкода, що зараз, на жаль, зависає механізм Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, тому що саме в цей час, в листопаді місяці, завжди тема порушення прав людини в Криму і національних прав кримських татар вже не один рік виносилася на засідання Генасамблеї ООН і була дуже неприємним фактором для Росії. Мы уже сколько говорим про ужесточение санкционного давления в отношении Российской Федерации. Каждый раз мы видим ужасные сроки, которые выносят оккупационные власти крымским татарам, политическим заключенным. Разве это не должно послужить основанием для ужесточения санкционного давления в отношении России? Что нужно для этого сделать? Я думаю, що рано чи пізно це дасть свій ефект. Я думаю, що тут нам бракує просто трохи наступальності. Заяви з цього приводу правильні. Слава Богу, після року мовчання, чи там трохи меншої кількості мовчання з приводу Криму, зараз по Криму висловлювань є багато, заяв багато. Але, ну, напевно, на міжнародному рівні треба більше тиснути. Я розумію, що зараз періоди карантину, очевидно, що світ зайнятий іншими темами, іншими проблемами. Терористичні атаки, які зараз відбулися в двох європейських державах, Франції і в Австрії, будуть використані 100% Росією для лобіювання своїх позицій, для доказів, що вони, мовляв, судять не просто там сповідників ісламу, а судять терористів, будуть пробувати порівняти цих людей, які ніколи, ну, я думаю, мухи, мабуть, не образили, і порівнювати з тими, хто вчинив терористичні акти з Аль-Каїди, там, представниками чи з Ісламської держави. Але насправді
Я думаю, що рано чи пізно Росію за це покарання дістане, і, очевидно, все ж таки той санкційний тиск, який буде на неї, буде достатньо сильним, щоб вирвати цих людей з ув'язнення. Я думаю зараз про інше. Нам все-таки в Україні треба вернутися до одного механізму, який ми завжди десь недопрацьовували в ньому. Це є механізм заочного засудження. Ми ж розуміємо, що цих людей, яких засудили в Криму, кримських татар, засудили незаконно. Є прокурори, є судді, які це роблять. Їх дуже обмежене число. Давайте зрозуміємо. Як правило, цих людей, кримських татар, українських активістів, судить буквально кілька суддів, і вони завжди повторюються, і звинувачення готують ті самі слідчі, і ті самі прокурори. Перше, ми маємо акцентувати тиск міжнародної спільноти саме на конкретні ті прізвища. Якщо ми не можемо вибити зараз додаткові санкції проти Російської Федерації, добиватися за принципом списку Магнітського, створення відповідного списку по переслідуванню, тероризуванню людей в Криму за їхні релігійні і громадські погляди. Але ми маємо і самі відкривати кримінальні провадження. Слідчий, який незаконно звинуватив і незаконно посадив людей, які живуть на території Криму, які, я закінчу тільки, і ми самі, весь світ визнає територію української держави. Це злочин, створений на території української держави. Ми цього слідчого маємо судити в українському суді в заочному засудженні. Він має знати, що рано чи пізно, коли Росія не зможе забезпечити йому безпеку, він буде оголошений міжнародний розшук, його будуть скрізь шукати, і врешті-решт якась майбутня російська влада видасть його в Україну, де він матиме відсидіти повний термін за злочини проти правосуддя.